Вітаю вас! Ви дивитесь телепрограму «Територія безпеки 101» та я її ведуча Оксана Мачак. Сьогодні у випуску розповідаємо вам про таке. Про досягнення та здобутки 2019 року звітували рятувальники. Відбулася перевірка пожежної безпеки у дитячо-юнацькій спортивній школі. Фахівці рятувальної справи провели пізнавальну гру змагання для юних читачів обласної дитячої бібліотеки імені Тараса Шевченка. Минулого тижня на території області виникло 76 надзвичайних подій. З них 20 пожеж, 50 випадків надання допомоги населенню та 5 випадків необережного поводження на воді. Врятовано 3 людей та матеріального майна – близько 100 тисяч гривень. Минулого тижня підбито підсумки діяльності у сфері цивільного захисту за 2019 рік. Нарада відбулась під керівництвом заступника голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Ігоря Кузьміна. Участь у нараді взяли керівний склад управління ДСНС, обласних служб цивільного захисту та представники ЗМІ. Більше розповімо у наступному сюжеті. Начальник управління ДСНС України у Кіровоградській області, полковник служби цивільного захисту Віталій Миронюк, прозвітував перед присутніми про весь обсяг робіт, виконаної управлінням та підпорядкованими підрозділами протягом 2019 року. Начальник управління повідомив присутнім, що рятувальники здійснювали заходи із попередження, реагування та ліквідації усіх видів надзвичайних подій та ситуацій, що виникли на території області минулого року. У нас за 2019 рік дійсно загинула 51 особа, але в цілому це порівняння з попереднім роком, це зменшення. В основному 51 людина – це загинули ті, які неблагополучні сім'ї. Але ж я хочу відмітити, що із цих 51 особи жоден не загинув на об'єктах з масовим перебуванням. Стосовно перевірок стану протипожежного та техногенного захисту об'єктів із масовим перебуванням людей, Віталій Григорович вважає, що у питанні забезпечення безпеки громадян головною є принципова позиція, як служби порятунку Кіровоградщини, так і управлінців на місцях. Згідно рішення уряду було визначено категорії цих об'єктів, їх складає 1115 всього на території області. Перевірку ми завершуємо в лютому місяці, де відповідно уже по результатам перевірки у нас біля 5 тисяч керівників об'єктів притягнуто до посадових осіб, вірніше, притягнуто до адміністративної відповідальності. Окремо Віталій Миронюк наголосив на необхідності створення підрозділів місцевої пожежної охорони в ОТГ області, оскільки від цього напрямку буде залежати якість реагування на надзвичайні події та, відповідно, збереження життя та здоров'я громадян. Одним із нагальних питань, як вважає Віталій Миронюк, також є питання протипожежного водопостачання, оскільки його стан безпосередньо впливає на ефективність ліквідації пожеж. Значний вплив на боєздатність підрозділів області має стан матеріально-технічної бази, яка значно зміцнила завдяки допомозі органів місцевої влади та самоврядування. Поряд з тим, всебічна підтримка підпорядкованих підрозділів з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій, підвищення рівня грошового забезпечення особового складу, оновлення парку автомобільної техніки та пожежно-рятувального озброєння, позитивна динаміка щодо квартирного забезпечення працівників служби дає змогу з упевненістю дивитися у майбутнє і на високому рівні виконувати поставлені завдання. Також під час доповіді було висвітлено зміст та обсяг профілактичних заходів, спрямованих на запобігання надзвичайним подіям. Роз'яснювальна робота серед громадян та суб'єктів підприємницької діяльності, планові та позапланові перевірки об'єктів з масовим перебуванням людей, рейдові перевірки місць реалізації піротехнічної продукції тощо. Підсумовуючи сказане, Віталій Григорович зазначив, що покладені на управління ДСНС в області завдання щодо реалізації державної політики у сфері цивільного захисту та техногенної безпеки в цілому виконані, та висловив вдячність представникам усіх ланок територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області за потужний вклад та безпосередню участь у розбудові та вдосконаленні оперативно-рятувальної служби області. Особовому складу управління ДСНС керівник служби порятунку Кіровоградщини подякував за бездоганне виконання службових обов'язків, завдяки чому вдається тримати високий рівень готовності до захисту населення і територій області від негативних наслідків надзвичайних ситуацій.
За кілька днів після цього відбулось засідання колегії за результатами оперативно-службової діяльності за 2019 рік. Відомчі нагороди, спортивні досягнення, підсумки роботи служби порятунку у минулому році та плани на майбутнє обговорили присутні. Далі про все докладніше. Відкрив засідання керівник служби порятунку Кіровоградщини, полковник служби цивільного захисту Віталій Миронюк. Насамперед, вручивши відомчі відзнаки особовому складу пожежно-рятувальних підрозділів області за результатами оперативно-службової діяльності управління за 2019 рік та відзначив кращих спортсменів, які захищали честь управління на змаганнях. У вступному слові начальник управління відзначив, що у цілому минулий рік був досить вдалим для управління, адже покладені завдання Державної служби з надзвичайних ситуацій успішно виконано. Віталій Миронюк наголосив, що за результатами роботи в минулому році рівень довіри населення до нашої служби продовжує зростати. Так, загальнонаціональним дослідженням встановлено, що Державній службі України з надзвичайних ситуацій довіряє майже 65% українців. При цьому служба порятунку має найвищий показник довіри, ніж Національна поліція та майже всі силові відомства, крім Збройних сил України. Крім того, начальник управління також зосередив увагу присутніх на питанні перевірок об'єктів з масовим перебуванням людей. У свою чергу, тимчасово виконуючи обов'язки першого заступника начальника управління, полковник служби цивільного захисту Максим Крутінь висвітлив питання щодо стану оперативно-службової діяльності підпорядкованих підрозділів управління протягом 2019 року та окреслив шляхи удосконалення роботи служби порятунку Кіровоградщини. Про результати наглядово-профілактичної діяльності за минулий рік та першочергові завдання на поточний рік доповів заступник начальника управління із запобігання надзвичайним ситуаціям полковник служби цивільного захисту Василь Штогрін. Також начальник сектора з питань запобігання та виявлення корупції управління Володимир Репін поінформував присутніх про стан роботи щодо запобігання проявам корупційних діянь у підрозділах області. Підсумовуючи засідання колегії, начальник управління Віталій Миронюк нагадав головні завдання пожежно-рятувальних підрозділів, визначені головою служби. Цього ж дня фахівці управління провели низку семінарських занять із працівниками підпорядкованих підрозділів щодо удосконалення та приведення до злагодженості роботи усіх підрозділів служби порятунку. З метою інформування осіб, відповідальних за напрямок діловодства, планування та архівної справи, про новації та тенденції в даному напрямку, проблемні питання та перспективні завдання на поточний рік, фахівці секторів планування аналітичного та документального забезпечення, а також діловодства та архівної справи ЦЗД управління, провели семінарські заняття. Під час заняття присутні були ознайомлені з основними вимогами керівних документів щодо організації документообігу, архівної роботи і планування. Визначено основні недоліки, шляхи їх усунення та методи удосконалення даної роботи, а також окреслено пріоритетні завдання за напрямками діяльності. Крім того, доведено інформацію стосовно мінімізації ризиків з питань ведення електронного листування. Відбувся семінар з головними державними інспекторами міст та районів області з питань здійснення заходів із запобігання надзвичайним ситуаціям. Під час семінару співробітники відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління ознайомили присутніх зі змінами до інструкцій з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення. Нагадали порядок ведення обліку пожеж та внесення карток обліку пожеж до веб-орієнтованої версії програмного забезпечення «Статистичний облік пожеж». Повторно довели порядок організації і здійснення перевірок об'єктів різних форм власності, а також внесення матеріалів, складених за їх результатами, до пілотного модуля інтегрованої автоматизованої системи державного нагляду. Крім того, значну увагу під час заходу було приділено організації роботи у районах по запобіганню загибелі на водних об'єктах. У цьому
навчальному році співробітниками управління було запроваджено здачу заліків і службової підготовки дистанційно за допомогою мережі інтернет та програмного забезпечення. У зв'язку із цим було проведено заняття із начальниками пожежно-рятувальних підрозділів області з метою ознайомлення та впровадження здачі заліків із теоретичної частини службової підготовки за даним програмним забезпеченням. Також під час занять присутніх було поінформовано про необхідність забезпечення належної готовності підпорядкованих підрозділів управління до виконання завдань за призначенням, організації служби і підготовки відповідно до вимог керівних документів, про постійний контроль за проведенням змін чергових караулів та готовністю особового складу, який заступає на чергування, донесення караульної і внутрішньої служб, про проведення перевірок начальниками підрозділів та їх заступниками не менше 2 разів на місяць, стану організації служби у підпорядкованих підрозділах, з відповідними записами в книзі служби результатів перевірок, складання планів, усунення виявлених недоліків, контроль за їх усуненням. У грудні минулого року фахівці ДСНС розпочали проводити позапланові перевірки додержання вимог законодавства у сфері техногенної та пожежної безпеки закладів із масовим перебуванням людей. Минулого тижня державні інспектори почали перевіряти дитячо-юнацьку спортивну школу в обласному центрі. У закладі було проінспектовано наявність та належний стан первинних засобів пожежогасіння, комплектацію пожежних щитів протипожежним інвентарем, наявність та стан евакуаційних виходів, стан утримання електрогосподарства, наявність та стан пожежного водопостачання, а також наявність та працездатність системи протипожежного захисту. Під час перевірки відбувся інструктаж для тренерів та персоналу щодо дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки на території та у приміщенні закладу, а також щодо дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Практично було відпрацьовано евакуацію з будівлі школи та застосування вогнегасника. Також у рамках перевірок триває активна робота щодо навчання населення основам цивільного захисту, зокрема діям у випадку різних надзвичайних ситуацій, у тому числі й пожеж, у місцях із масовим перебуванням людей. Однією із найбільш вразливих категорій є діти, а у період навчального процесу за їх безпеку відповідають вчителі. Тому адміністрація НВО номер 6 у Кропивницькому запросили рятувальників провести у їх навчальному закладі семінар для педагогічного колективу стосовно дій під час надзвичайної ситуації. Представники прес-служби та сапери спільно з викладачами навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності нагадали присутнім правила безпеки, як діяти за сигналом оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації, та як організувати евакуацію дітей у навчальному закладі. Під час семінару учасники детальніше дізналися про засоби індивідуального захисту, первинні засоби пожежогасіння, їх види та правила користування ними. Фахівець групи піротехнічних робіт продемонстрував макети вибухонебезпечних предметів та пояснив, як поводитися з виявленими боєприпасами часів Другої світової війни або сучасними вибухонебезпечними предметами. Окремо учасникам семінару пояснили, як розпізнати сучасні вибухові пристрої, які доводиться знешкоджувати саперам у звільнених від терористів в містах та сході держави. Рятувальники продовжують проводити виховну профілактичну роботу, яка сприяє формуванню у підростаючого покоління відповідального ставлення до власного життя, до здоров'я і безпеки. Змушує дітей свідомо і повсякчас дотримуватись правил безпеки та вміти надавати допомогу постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Фахівці рятувальної справи провели пізнавальну гру змагання для юних читачів обласної дитячої бібліотеки імені Тараса Шевченка у Кропивницькому. Школярі поговорили з працівниками служби порятунку про важливість правил безпеки у повсякденному житті, про робочі будні бійців пожежно-рятувальної служби, дізналися, як потрібно діяти під час надзвичайної події чи ситуації, як надавати допомогу постраждалим, як захистити себе і уникнути травмування. А ще пограли у цікаві ігри, повідгадували загадки та відповідали на питання тематичної вікторини. Крім того, сапер групи піротехнічних робіт показав дітям макети вибухонебезпечних предметів, розповів про їхню руйнівну силу та як діяти, коли натрапив на таку страшну знахідку. Зустріч була змістовною і корисною. Щире спілкування та спільно проведене дозвілля збагатило і юних читачів, і рятувальників позитивними емоціями та новими знаннями. Це всі новини на сьогодні.
Наш випуск завершився. Дякую вам за увагу. Будьте уважними та обережними. І пам'ятайте, служба порятунку завжди готова прийти вам на допомогу. На все добре!